Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо повне налаштування такого пристрою, як Tiny SA Ultra. Ми розглянемо значення меню налаштувань цього аналізатора, також розглянемо те, як ним користуватися. Отже, ви придбали собі такий аналізатор. Зробити це можна або за посиланням в опису до цього відео, зробити це можна на AliExpress, або звернутися до нас на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal, +38 050 768 8086. Отже, ви придбали цей аналізатор. І для того, щоб його вімкнути, тут зверху є такий ось перемикач, ми його вмикаємо, нам потрібно його відкалібрувати. Для того, щоб його відкалібрувати, з'єднуємо два виходи аналізатори. Після цього ми йдемо в меню Config, йдемо в меню More. Тут у нас є пункт Enable режим Ultra. Після того, як ми активуємо режим Ultra, нам треба ввести код. Це код 4321. І таким чином ми активуємо режим Ultra. Те, що активувався режим Ultra, ми бачимо по нижній шкалі. До цього в нас була шкала від 0 до 800 МГц, а зараз вона стає від 0 до 3 ГГц. Після того, як ми активували режим Ultra, ми проводимо калібрування. Для цього ж ми знову таки йдемо в меню Config. Після цього йдемо в Level Cal, і в нас тут є меню Calibrate від 100 кГц до 5,3 ГГц. Нажимаємо Calibrate і Calibrate. І чекаємо, поки наш пристрій відкалібрується. Калібрується він певний час, то треба трішки зачекати. Ось ми бачимо Calibration Complete, Touch to Screen to Continue. Натискаємо на екран. Після цього ми в тому ж меню Config виконуємо Self-Test. Також треба зачекати, поки відбудеться цей Self-Test. Треба, щоб всі оці пункти меню стали зеленими. Ось ми бачимо, що Touchscreen to Continue знизу у нас пише. Тобто наш частотний аналізатор відкалібрований та готовий до роботи. Після того, як ми його відкалібрували, ми накручуємо сюди антенну. Отже, давайте тепер розберемо значення меню налаштувань цього пристрою. Тут ми бачимо, є функція пауза. Це таким чином ми можемо поставити на паузу пресет. Це меню, яке відповідає за збереження та завантаження налаштувань. Load Startup – це завантаження налаштувань при запуску. Ми тут бачимо MT1, MT2, MT3, MT4 – це ячейки, в які можна зберегти налаштування, і потім ці збережені налаштування одразу завантажити. Щоб не встановлювати кожне налаштування окремо, можна ввести певний набір налаштувань в ці ячейки і потім повертатися до тих налаштувань, які вам будуть потрібні. Load Defaults – це завантаження налаштувань за замовчуванням. Save Setting – ця функція зберігає налаштування і завантажує ті налаштування, які були перед вимкненням приладу. Тобто ви зробили налаштування, тут стоїть галочка Save Setting, і прилад буде стартувати з тими налаштуваннями, які вони були при вимкненні приладу. Далі, Load from SD – це завантаження налаштувань із SD-карти. Далі, Store – це функція збереження налаштувань. Store as Startup – це збереження налаштувань, з якими буде стартувати цей прилад. Далі Store One – зберегти поточні налаштування в ячейку 1, ячейку 2, ячейку 3, ячейку 4, щоб потім ці налаштування завантажити. Store SD – це зберегти налаштування на SD-карту. І потім функцією Load from SD можна буде завантажити ці налаштування із SD-карти. Factory Defaults – це записати налаштування за замовчуванням. Отже, як працює функція збереження та завантаження налаштувань? Наприклад, ми виставляємо потрібну нам частоту. Це може бути старт 500 МГц, стоп 500 МГц. Далі дисплей виставляємо Waterfull.
Тут виставляємо LNA, це підсилення сигналу. Це для прикладу ми встановили такі налаштування. Йдемо в функцію Preset, йдемо в функцію Store і зберігаємо ці налаштування в ячейку Store One. Store One, і ми тут бачимо, що в Preset ось збережені наші налаштування. Таким чином можна зберегти декілька налаштувань. Там, якщо нам потрібно сканувати частоту, тобто виставили цю частоту, Preset, Store, і зберігаємо ці налаштування в Store 2. Тобто бачимо, тут у нас старт 500 МГц, тут стоп 1100 МГц. Тобто ми виставили цей рівень діапазону частот і можемо його переглядати. Наприклад, якщо нам треба переключитись, ми можемо переключитись на такі ось налаштування. Після того, як ми перезавантажили прилад, він завантажується з тими налаштуваннями, які були в нас при вимкненні. Ось ми бачимо старт від 500 до 2500 МГц. Тут ми йдемо в пресет, і тут ми можемо, наприклад, вибрати ті налаштування. Це було від 500 МГц до 1100 МГц. Ось, або ж повернутися в пресет і завантажити знову ті налаштування від 500 до 2500 МГц. І як ми бачимо, ми завантажили ті налаштування, які ми зберегли сюди в вільні ячейки до цього пристрою. Далі в налаштуваннях Frequency – це виставлення частоти сканування приладу. Як я вже показував, старт – це початкова частота сканування, стоп – це кінцева частота сканування, центр – це центральна частота, відносно якої відбувається сканування. Наприклад, можна виставити 2,4 ГГц, центральна частота 2400 спан – це діапазон сканування відносно центральної частоти. Тобто ввели тут 220 МГц, можемо 300 МГц, наприклад. Це діапазон відносно центральної частоти, відбувається сканування. От ми бачимо, це частота 2450 МГц, це Wi-Fi роутери, які працюють на цій частоті. Бачимо, передають, приймають пакети. Так ось виглядає Wi-Fi роутер на шкалі приладу. От бачимо, ми виставили центральну частоту 2400 МГц. Старт відбувається на 2250, а стоп відбувається на 2550. Далі, Zero Span – це переведення режиму сканування в режим Center Span, встановлює діапазон в 0 ГГц та задає центральну частоту. Ми вводимо 2450 МГц. Ми прямо дуже точно можемо подивитися на сигнал Wi-Fi роутеру. Далі Multi-Band. Multi-Band – це дуже цікаве налаштування. Наприклад, нам потрібно дивитися два діапазони. Діапазон від 2200 МГц до 2,5 ГГц. І нам треба ще переглядати ще якийсь один діапазон. Хай це буде, наприклад, 800 МГц до 1000 МГц. Два діапазони нам треба відслідковувати. І ми бачимо, тут з'явилась на екрані така ось синя полоса. І тут з цього боку діапазон 2200 МГц по 2500 МГц. А з цієї сторони від 800 МГц до 1000 МГц. Маркер у нас знаходиться тут, він показує 2200 МГц. І ми можемо, наприклад, за допомогою або стилуса,
або за допомогою коліщатка переміщати цей маркер, і там, де знаходиться цей маркер, ми бачимо, нам відображає частоту, на якій він стоїть. І ми бачимо, наприклад, сканування цього діапазону. Тут ми бачимо наш Wi-Fi роутер, і тут ми бачимо діапазон, що ось тут, наприклад, 900 МГц. Це базова станція 4G на 900 МГц. Та тут ще якесь є джерело сигналу на частоті 835 МГц. Тобто за допомогою цієї функції мультібенд можна розділити екран на дві частини і переглядати ті діапазони, які вас цікавлять, щоб сканування не відбувалося на всьому діапазоні частот, а саме на тих участках, які вам потрібні. Тобто ми бачимо ось на водоспаді, як виглядає сканування діапазону Wi-Fi і діапазону 4G. Тут полоса 30 МГц зайнята мобільними операторами. Ось можна переглянути, наприклад, ми ставимо маркер 930 МГц починається і 960 МГц закінчується. Функція мультібенд дозволяє відстежувати сканування певних участків діапазону. Далі функція RBW встановлює полосу дозволу. Ось, тобто ми бачимо тут полоса 850, 600, це полоса сканування, але якщо ми ставимо низький RBW, то сканування відбувається повільніше. Залишаємо це авто. Далі VBW – це функція, яка описується в інструкції як встановлення VBW, як частини від RBW. Залишаємо її автоматично. Shift Frag – це розділ меню, який використовується сумісно з перетворювачами вверх або вниз. Ця функція дозволяє ввести фактичну частоту з урахуванням зміщення. Далі маркер центр – це встановлення маркера по центру. Це були налаштування функції Frequency. Налаштування меню Level. Це меню, в якому знаходяться налаштування, які пов'язані з рівнем вимірюваних сигналів. Ref Level встановлює рівень, відносно якого вводиться вимір сигналу. Це верхній кордон. Тут стоїть авто, ми так його залишаємо. Scale Div – це рівень на клітину дисплея. В інструкції так вказано. Далі Attenuate – ця функція задає величину послаблення сигналу по входу. Це регулювання встроєного антенюатора. Далі Unit – це система виміру, вона стоїть за замовчуванням в dBm, тобто ми бачимо, тут вимірюється в dBm, але ми можемо виставити, наприклад, dBm на вольт, залишимо dBm. Далі Ext Gain. Ext Gain – це встановлення зміщення рівня в децибелах, якщо використовується зовнішній підсилювач з фіксованим посиленням або антенюатор на потрібну кількість децибел. LNA, як я вже казав, це підсилення сигналу, це керування встроєним МШУ. Коли МШУ вмикається, вбудований антенюатор він відключається. Далі тригер. Тригер – це налаштування тригерів. Авто – це звичайний режим сканування, при якому тригери не активовані. Normal – це режим, який відображає результат на екрані, як тільки рівень сигналу в налаштуваннях тригеру буде вище певного рівня. Single – це одиночне сканування діапазону. Trigger Level. В цьому пункті можна ввести рівень спрацювання тригеру. Далі Edge Up. Edge Up починає сканування, коли рівень вхідного сигналу підіймається з рівня нижче встановленого рівня тригера до рівня вище встановленого рівня тригера. Коли ми натискаємо «Встановлюється Down», ця функція починає сканування, коли рівень вхідного сигналу переходить з рівня вище встановленого рівня тригера на рівень нижче встановленого рівня тригера. Саме так написано в інструкції до цього приладу. Далі Trigger Mid Pre-Post. Тут ми бачимо Mid Pre-Post. Це налаштування переключення тригеру, дозволяючи встановити положення тригеру в началі, середині або в кінці сканування. Інтервал. Тут ми встановлюємо якийсь інтервал відносно тригера.
Bip – це незрозуміло, за що відповідає ця функція. В інструкції тут про це нічого не вказано. І також нічого не змінюється при її підключенні. Хто знає, за що відповідає ця функція, напишіть, будь ласка, в коментарі. Це були налаштування тригеру. І також тут є функція Listen. Це переведення приладу Tiny SA Ultra в режим прослуховування на частоті поточного активного маркеру. Можна прослуховувати сам сигнал через роз'єм для наушників. Можна, мабуть, слухати навіть радіо. Це були налаштування пункту Level. Далі в нас буде пункт Trace. Trace – це налаштування графіку та керування різноманітними аспектами відображення графіку, а саме амплітудно-частотної характеристики. Отже, далі меню Trace. Тут ми бачимо Trace 1. Ми також можемо активувати, наприклад, вибираємо сюди, активуємо Trace 2, Enable. У нас з'явиться іще одна лінія, вона буде не жовта, а зелена. Ми можемо її налаштувати якимось іншим чином. Тобто ми можемо її заморозити. Тут ми можемо вибрати Call Off. Ми можемо вибрати тут, наприклад, Max Hold. Тобто, щоб шкала відображалась на максимальному значенні. Тобто вертаємось в бек, прибираємо галочку з Freeze. І ми тут бачимо, чим відрізняється, наприклад, функція Max Hold, як вона на максимальних піках фіксує сигнал. Тобто Trace, тут ми можемо вибрати відображення ліній, тобто в нас буде відображатись більше ліній. Freeze – це заморозити поточний стан. Далі Calls Off. Давайте зараз вимкнемо Trace 2, щоб було більш зрозуміло на одній лінії. Пункт меню Call Off. Таким чином ми бачимо, що він вибраний, що він відключений. Min Hold – це налаштування на відображення на мінімальне значення. Max Hold – це налаштування відображення на максимальне значення. Max Desay – налаштування зображення для вимірювання для максимальної кількості сканувань. Далі, Hour 4 – це усереднені значення після 4 вимірювань. Hour 16 – це відображене значення після 16 вимірювань. Hour – це усереднення по всім вимірам. Звісно, я не бачу великої різниці між Max Hold і Hour. Далі квазіпік. Встановлення режиму квазіпікового утримання. Таким чином міняється в нас графік. Далі тут ми дивимося, що в нас є Table Trace. Це підтримка виявлення статичного трасування. Далі йдемо. Normalize. Це нормалізування графіку. Воно якимось чином повинно нормалізувати графік. Незрозуміло, як це відбувається, але ми бачимо, що графік змінився. Чомусь він почав відображатися таким чином. Отже, далі Subtract Off. Subtract вибирає графік для вичитання з поточного графіку. Trace – це копіювання поточних даних з одного графіку на інший графік. Trace SD – це запис поточного графіку на SD. SD Trace зчитує дані з графіку SD-карти. Далі Display. В цьому меню ми налаштовуємо відображення на дисплеї. Ось Pause Sweep – це призупинення сканування, і ми бачимо, що в нас замерз графік. Single Sweep – це сканування один раз, тобто щоб один раз просканувало і зупинилося. От, після того, як Pause Sweep ми відпускаємо, в нас сканування продовжується. Waterfall – це водоспад. Він у нас був вімкнутий. Ми його вимкнули, зараз знову вімкнули. Можна 2 рази натиснути, і таким чином у нас буде відображатися водоспад. Далі Big Number. Ми можемо вімкнути, щоб у нас відображалися цифри нашої частоти великими числами.
Як бачимо, таким чином воно відображається. Drive line – це в нас виведення горизонтальної лінії на вказаному рівні. Далі sweep time – це встановлює час до повного розгортання в секундах. Sweep points встановлює кількість точок сканування. Тобто ми бачимо тут зараз 450 точок. Якщо ми виберемо 290 points, воно буде таким чином. Таким чином, чим менше точок, воно таким чином ось відображає графік. Він стає більш таким недетальним, більш таким лінійним. Але виберемо 450 точок, таким чином він більш насичений. Далі Sweep Accuracy встановлює компроміс між часом та точністю. Тут Precision – точний режим сканування. Fast – це швидкий режим сканування. Тобто, якщо ми виберемо Fast, у нас буде дуже швидко ось скануватись цей графік. І таким чином ми бачимо, що сканування відбувається набагато швидше, але може бути менша точність. Precise – це точний режим сканування. Noise Source – оптимізація до широкополосного сканування з використанням джерел шуму, а Speed Up – це встановлення коефіцієнту прискорення при скануванні. Далі тут у нас є функція Rotate Display. Це просто перевернення дисплею. Ми повернули дисплей назад і Lock Display – це заблокувати дисплей. Ми цього робити не будемо. Отже, дисплей ми розглянули. Далі функція маркерів. Це меню дозволяє вибирати маркери та налаштовувати їх параметри. Modify Marker ми вибираємо потрібний нам маркер. Ми можемо вибрати декілька маркерів. Таким чином вони будуть відображатися на екрані і ми можемо їх налаштувати. Дельта. Дельта ми встановлюємо вибраний маркер як дельта-маркер. Не знаю, за що він відповідає, але таким чином ось він працює. Далі Noise вибирає вибраний маркер як маркер шуму. Далі Tracking вибирає вибраний маркер як трекінг-маркер, щоб він переходив на найбільше значення піку. Далі Trace 1.2 дозволяє вибрати графік, на якому буде відображатися вибраний маркер. Тобто цей маркер 1 можна відображатися, наприклад, на Trace 2. Для цього треба вибрати Trace 2. Якщо ми використовуємо Trace 2, ми бачимо, маркер пропав з нашої Trace 1, з нашої жовтої лінії. Повертаємо маркер на Trace 1. Далі Trace Average. Це встановлення вибраного в даний момент маркеру для відображення середнього уровня сигнала для всього графіку. Далі Search. В пункті Search це підменю для налаштування пошуку піків. Ось ми бачимо тут Peak Search. Ми можемо виставити маркер на максимальний пік. Ось у нас виставлений маркер на максимальний пік. Далі Min Left. Знайти перший мінімум лівіше відносно поточної позиції. Знаходить мінімум відносно поточної позиції, а це мінімум відносно правої позиції. Max Left – це знайти максимум відносно лівої позиції, знайти максимум. Max Right – це знайти максимум відносно правої позиції. Далі Enter Frequency – перемістити маркер на потрібну частоту. Ось, і у нас ось маркер переміщений на частоту 900 МГц. Далі трекінг – це автоматично встановити маркер на максимальний рівень сигналу в спектрі. Пік встановлює мінімальну величину в децибелах вище мінімального рівня шуму для маркеру відстеження. Delete – це функція, яка дозволяє вимкнути вибраний маркер та повернутися в попереднє меню. Ми бачимо, маркер наш вимкнутий, ми повернулися в попереднє меню, повернулися в Modify Markers і вимкнемо наш маркер. Далі в Marker Ops
Це меню дозволяє налаштувати нам діапазон відображення частоти на основі активного маркеру. Старт – це встановлює начальну частоту сканування по частоті поточного маркеру. Стоп – це встановлює кінечну частоту по частоті поточного маркеру. А центр у нас це встановлює центральну частоту. Span – це в нас встановлення діапазону сканування на частоту поточного маркеру. RF Level встановлює рівень RF Level на рівень поточного маркеру. Далі. Меню Search Mark дозволяє розміщати маркер без відстеження на максимумах або мінімумах сигналу, яке ми оглядали раніше. Опис цього меню, як ми бачимо, Peak Search, Min Left, Right, Enter Frequency Tracking, він повністю повторює Search Market, оце меню, ми бачимо Peak Search, Min Left, Right, Enter Frequency і Tracking, це все повторюється повністю. Промотайте відео назад і можете подивитися, що означає той чи інший пункт. Далі Reset Markers. Це ми можемо скинути налаштування маркерів за замовчуванням. Також ми тут можемо вибрати 2, 3, 6, 8 маркерів. Наприклад, можемо вибрати 8 маркерів. Зараз у нас частота від 500 до 1100 МГц. І ці, наприклад, 8 маркерів будуть в нас на піках. І ми будемо бачити, що в нас, наприклад, на піки частот знаходяться на таких ось піках. От. Якщо нам це не потрібно, можемо скинути Reset Markers, залишається тільки один маркер. Можемо 2 маркери зробити, щоб у нас відображалось 4, або ж більше цих маркерів, якщо нам це потрібно, звісно. Ось, це були всі налаштування меню Markers. Далі меню Mastery. Меню Mastery – це меню, яке допомагає налаштувати Tinisa Ultra для певних вимірів. І тут ми бачимо, що Off – це вимикає всі налаштування та режими, пов'язані з вимірами, та повертає Tinisa Ultra до звичайної роботи. Harmonic – це налаштування перемикає прилад в налаштування маркерів для виміру рівня гармонік сигналу. Тут потрібно ввести частоту. Ось, і ми бачимо, що починає щось відбуватися. Далі OIP3 перемикає прилад в режим налаштування маркерів для виміру IP3. Далі Phase Noise. Phase Noise перемикає прилад в режим налаштування маркерів для виміру фазового шуму. SNR перемикає прилад в режим налаштування маркерів для виміру співвідношення сигнал-шум. Далі -3 dB від перемикає прилад в режим налаштування маркерів для виміру на смузі -3 дБ. Далі, в More ми тут бачимо, в нас є налаштування AM. Це функція встановлює різноманітні налаштування для оптимізації спостережень сигнала з AM-модуляцією. Відповідно, FM – це встановлення різноманітних налаштувань для оптимізації спостережень сигнала з FM-модуляцією. Далі, THD дозволяє вимірювати THD, визначаємий як процент енергії в гармоніках в порівнянні з енергією на основному піку. Далі, Channel Power. Channel Power дозволяє вимірювати ACP та мощність в каналі. Linear проганяє внутрішній антоніатор по всім рівням ослаблення і рисує зелену лінію, яка показує виміряний максимальний рівень для кожного налаштування ослаблення. Далі Noise Figure. Noise Figure – це шумові виміри. Measure Tiny NF вимірює шумові показники Tiny SA на указаній частоті. Store Tiny SA NF запам'ятовує виміряні шумові показники. Validate Tiny SA NF перевіряє правильність виміру. Measure AMP in F – це вимірює рівень шуму підсилювача. Це були налаштування Measure. Далі меню Storage. Меню Storage – це меню, в якому
Є різноманітні функції, пов'язані з збереженням. І тут ми бачимо Load Capture, Load Setting, Load CMD, Load Config, AutoName, Save Capture, Save Setting, Save Config, Save Trace. Тут ми бачимо Save Capture – це збереження, Save Setting – це збереження певних налаштувань, Save Config – це збереження конфігурації, Save Trace – це збереження трасування. І відповідно Load Capture – це збереження налаштувань з цієї ячейки, Load Setting – це збереження налаштувань з ті, які ми зберегли за допомогою цього. Load CMD – це завантаження та запуск командного файлу з командної строки. Load Config – це завантаження збереженої конфігурації. AutoName – функція вмикає автоматичне іменування файлів по даті та часу. Далі функції Config. Функції Config – це саме меню налаштування аналізатору. В меню Touch ми тут можемо в Touch Call відкалібрувати наш тачскрін. Далі Touch Test ми можемо протестувати нашу калібровку. В Self-Test. Програма Self-Test запускає програму самоперевірки. Для самоперевірки потрібно з'єднати ці два виходи для того, щоб прилад провів власну перевірку. Level Call. Level Call – це пункт меню калібровки приладу. Ми з вами вже робили калібровку. Ми бачимо тут калібрейт від 100 кГц до 5,3-4 ГГц. Калібрейт був. Для проведення цієї калібровки, що вверху, нам потрібно з'єднати два виходи цього приладу. Калібрейт був 5,34 ГГц. Для цієї калібровки потрібен сигнал з зовнішнього генератора 5,34 ГГц. Reset Calibration – це скинути калібровки, які ми провели. Version. Version – це просто показує версію прошивки нашого приладу. Далі Spur Removal. Spur Removal активує алгоритм видалення. Далі Sample Rep. Sample Rep встановлює кількість повторних вимірів для кожної частоти. Тут ми можемо ввести значення від 1 до 10 тисяч. Меню Bright – це налаштування яскравості дисплею. Ми можемо налаштувати, щоб була більша або менша яскравість. Далі Date Time. Тут ми можемо виставити дату та час. Set Time ми виставляємо час. Say Date ми можемо виставити дату. Далі More. В More ми бачимо, тут у нас є налаштування. Pulse High – це налаштування вмикає тригерний сигнал з виходу CAL для старту вимірів. Low Output. Low Output вмикає вихід першого GT-родину на вихід CAL. Enable Ultra. Ми активуємо режим Ultra. Для того, щоб активувати режим Ultra, потрібно ввести комбінацію 4-3-2-1. Далі Minimum Grid Lines. Ця функція встановлює кількість ліній сітки на екрані. Тобто ми можемо, наприклад, поставити 3 лінії сітки і бачимо в нас такі 3 лінії сітки. Можемо 10. Enter. Ось, і в нас тут 10 ліній сітки, як бачимо на екрані. Jog Step Auto. Jog Step встановлює крок частоти при використанні джойстику. Він стоїть за замовчуванням авто, або ж ми можемо поставити будь-який інший крок частоти при русі цим коліщатком, щоб наш маркер перескакував на певний крок, можна його задати в цьому меню. Далі Clear Config. Clear Config – це скид на заводські налаштування. Налаштування з заводу за замовчуванням. Для скиду треба ввести код 1, 2, 3, 4. Далі меню Connection – це меню для того, щоб під'єднати наш прилад до комп'ютеру. USB – це під'єднання приладу через порт USB. Serial – це під'єднання приладу через COM-порт.
Але для того, щоб під'єднати прилад через COM-порт, його потрібно розбирати. COM-порт знаходиться всередині нього. І Serial Speed – це коригування швидкості COM-порту. Пункт Level Correction. Тут є такі пункти. Input Level. Input Level дозволяє калібрувати показники рівня шляхом вводу відомого рівня сигналу під маркером 1. Output Level. Output Level дозволяє вводити та коригувати фактичний рівень вихідного сигналу на декількох частотах. І тут ми бачимо 30 МГц Level. Дозволяє ввести фактичний рівень автоматично активуємого вихідного сигналу на частоті 30 МГц. 1 ГГц Level дозволяє ввести фактичний рівень автоматично активуємого вихідного сигналу на частоті 1 ГГц. 1,2 ГГц Level дозволяє ввести фактичний рівень автоматично активованого вихідного сигналу на частоті 1,2 ГГц. Input in Curve дозволяє ввести частотно-залежну корекцію вхідного-вихідного рівня для діапазону 0,800 МГц. О, курва! In-LNA Curve дозволяє ввести частотно-залежну корекцію вхідного рівня для діапазону 0,800 МГц при включеному LNA. In-Ultra Curve дозволяє ввести частотно-залежну корекцію вхідного рівня для діапазону 800 МГц 6 ГГц. In-Ultra LNA Curve дозволяє ввести частотно-залежну корекцію вхідного рівня для діапазону 800 МГц 6 ГГц з увімкненим LNA. Output Curve дозволяє ввести частотно-залежну корекцію вихідного рівня для діапазону від 0 до 800 МГц. Out-Dealer Curve, Out-ADF Curve і Out-Mixer Curve. Цих налаштувань в інструкції в мене чомусь немає інформації, за що відповідають ці функції меню. Якщо ви знаєте, за що вони відповідають, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Тому йдемо далі. Далі в нас йде налаштування Expert Config, дозволяє коригувати тонкі налаштування. Expert Config. Що ми тут бачимо? Progress Bar. Це меню керує відображенням зеленого прогрес-бара при повільному скануванні. Далі Direct Mode. Функція, яка вмикає спеціальний режим для Linear Averaging. Не розкрита в інструкції також призначення функції Direct Mode і Linear Averaging. Якщо ви знаєте, що вони означають, то напишіть, будь ласка, про це в гармоніки. Бачимо, тут є якісь певні налаштування. Frag Core дозволяє налаштувати корекцію частоти. NF – це профіль шуму для TNSA Ultra. Dampfire – це скачати налаштування. Internals. Internals підтримує налаштування деяких внутрішніх параметрів, не використовувати на це налаштування без відповідних інструкцій. Ми розглянули меню Config, і далі в нас є меню Mode. В меню Mode ми можемо вибрати режим, в якому буде працювати наш прилад. Spectrum Analyzer – це аналізатор спектру, для виміру використовується вхід RF. Далі генератор вихідних сигналів. Для виходу використовується все той же RF-виход. Calibration Output керує встроєним калібровочним еталонним генератором. Для цього використовується порт CAL для виводу сигналу. Цей пристрій рекомендував купувати військовий Сергій Флеш. Нас більше цікавить частоти, на яких працюють дрони. Я вам покажу картинки з Facebook-сторінки Сергія Флеша, як будуть виглядати на такому аналізаторі безпілотники, як виглядає безпілотник Lancet, Merlin. Також для цього аналізатора доступна спеціальна прошивка, яка відображає тип дрону, який був зафіксований.
Прошивка доступна тільки для ЗСУ, тому в описі до цього відео я залишу посилання на автора прошивки. З ним можна зв'язатись для того, щоб встановити на цей девайс цю прошивку. Також цей прилад потрібен для пілотів FPV. Ось так, наприклад, виглядає на Tiny SA Ultra робота нашого РЕП. Якщо ви бачите, що в тому діапазоні частот, в якому літає ваш FPV-дрон, працює РЕП, то краще не злітати, тому що ви таким чином можете втратити дрон. Ці фото, як і інші, взяті з медіаресурсів Сергія Флеша. Посилання на них я також залишу в описі до цього відео. Ви можете на них підписатися. Для того, щоб придбати цей налаштований частотний аналізатор, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс 38050 768 8086. Також підписуйтесь на нашу групу Telegram. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати повідомлення про нові відео. Всім бажаю гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.